До парламентських виборів 2 тижні. Кому і в яких пропорціях перепадуть місця в Раді, поки передбачити складно. Ще важче зрозуміти, хто може зайняти головне крісло під куполом, тобто стати спікером. Вимоги до кандидатури доволі високі, тож які якості повинен мати претендент і кого з нинішніх політиків на цій посаді бачать українці та експерти. Портрет майбутнього очільника парламенту склала Наталя Заморська. Прем'єр, коаліція, опозиція. Напередодні виборів у всіх лише й мови, що про формування виконавчої влади та більшості у парламенті. А от про ще одну важливу посаду геть забули. Хто ж має очолити нову раду? Експерти кажуть, кандидатуру слід обирати прискіпливо. Спікер повинен і досягати потрібного, і примиряти ворожі сторони. Я змушений. Колеги, припиніть, зупиніться. Шановні народні депутати, я прошу сісти всіх на свої місця. Давайте таким чином заспокоїмося, тоді продовжимо розгляд питання. Тож яким має бути політик, щоб якнайкраще виконувати обов'язки на цій посаді? Команда сьогодні запитала в екс-спікерів. Перший голова Верховної Ради в історії незалежності Леонід Кравчук каже, головне, щоб ця особистість не була пов'язана із жодною з гілок влади. Спікер має бути яскраво вираженою постаттю з центристськими переконаннями. Якщо спікер буде стояти на боці якоїсь політичної лінії, то він ніколи не зможе користуватися підтримкою і повагою всього парламенту. І додає, важливо знайти людину, яка зможе захищати інтереси всієї країни, а не окремих регіонів. У нас парламентсько-президентська держава. Це означає, що спікер має тримати планку, висоту парламенту, щоб парламент не став кишеньковим. Олександр Мороз, який обіймав посаду спікера двічі, і саме при ньому з'явилися дні уряду в парламенті, переконаний, не менш важливі й особисті якості, насамперед вольовитість, щоб стримувати емоційні пориви депутатів, коли ті переходять припустимі межі. Це почуття відповідальності, яке тебе не залишає ніде. Голова парламенту не повинен бути людиною в футлярі. Він повинен бути просто людиною, перш за все. Тоді все сприйметься і за межами парламенту, і в парламенті. Ключове – він повинен поважати людей. І куди ж без почуття гумору, щоб розрядити атмосферу у складні моменти. Наймолодший в історії України голова Ради Арсеній Яценюк каже, для претендента на спікерство один із найважливіших критеріїв – знання парламентської кухні. Він повинен знати, як працює парламент. Це означає, що у нього повинен бути досвід. Він повинен розуміти, як працювати з депутатами. А це означає, що він повинен, як мінімум, бути керівником фракції у минулому. Йому треба навчитись знаходити більшість. Ну і спікер повинен бути яскравий. Ну, з точки зору яскравості у нас, зрозуміло, саме яскравий Ляшко. Ляшко і серед тих, кого українці хочуть бачити на посаді спікера. Це дані опитування, яке команда сьогодні провела з американською соціологічною компанією Edison Research. І ще перед виборами президента. Окрім нього, українці гідними претендентами називали Анатолія Гриценка та Володимира Зеленського у разі програшу. Та він таки очолив державу. А Гриценко уже заявив, що хоче стати прем'єром. Ляшко ж поки єдиний, хто оголосив про амбіції стати головою Ради. Не дивно, що Ляшка називають ці лідерські трійці, тому що є досвід, є професіоналізм і є яскравий тип поведінки. Люди вже обирають між різними типами лідерства. Уявлення українців про лідерство – це такий, сильний кулак. Тобто мається на увазі не про фізичні кондиції, а про характер, про волю, вольовитість. І це цього не відняти Ляшка. За всю історію парламент очолювали 10 політиків, 3 з них навіть двічі. Чинний голова Андрій Парубій – 13-й за ліком. Хто стане його наступником, дізнаємося уже до кінця літа. Наталя Заморська, Сергій Ведмідь. Сьогодні канал «Україна».